Повертаємось до головного ранку, як і обіцяв. Так, далі будемо спілкуватися про податкову амністію, тому обов'язково долучайтеся до нашого ефіру. А нагадаю, номер студії 068-777-5001. Так, телефонуйте, ставте свої запитання або ж висловлюйте свою думку. І будемо також обговорювати. Обговорювати буду із гостем, який у нас сьогодні в студії. Це Віктор Чиж, завідувач сектору комунікації головного управління Державної податкової служби у Хмельницькій області. Пане Віктор, доброго ранку. Доброго ранку. Отож, з 1 вересня українці матимуть можливість легалізувати тіньові кошти. В Україну вступить в силу закон номер 1539, який передбачає можливість добровільного декларування тіньових доходів фізичними особами без інформації про джерела їх походження. Це стосується готівкових коштів, нерухомості та інших активів. Задекларувати свої доходи можна буде протягом року до 1 вересня 2022 року. Після декларування своїх активів громадян повинен буде сплатити 5% щодо валютних цінностей на рахунках у банках України та інших зареєстрованих в Україні активів, 9% щодо валютних цінностей на рахунках в іноземних фінансових установах, а також з інших активів, що знаходяться за кордоном. І 2,5% щодо номінальної вартості державних облігацій України, придбаних у період з 1 вересня 2021 року до 31 серпня 2022 року. Також слід зауважити, що щодо предметів декларування можуть належати валютні цінності, рухоме та нерухоме майно, дорогоцінні метали, коштовності, земельні паї та корпоративні права на об'єкти інтелектуальної власності, цінні папери, фінансові інструменти, права на одержання дивідендів, а також інші активи фізичної особи. У випадку, якщо громадянин задекларує майно та сплатить необхідні збори, держава гарантуватиме йому звільнення від відповідальності за порушення податкового законодавства. Отож, пане Вікторе, давайте більш детальніше про цю так податкову амністію. З того, що я перерахував, що так, що можна в цілому задекларувати, так, то виходить, що потрібно кожному буде якусь задекларовувати все, що він має? Ні, по суті, податкова амністія, вона стосується тільки багатих людей, ну, тих, які мають достатки вище середнього рівня, тому що там є певні такі ланки фінансові. Наприклад, якщо людина заробила більше коштів і потрібно задекларувати від 400 тисяч гривень якраз ці активи. Також не одна квартира, а ряд квартир має не один автомобіль, а ну, певний перелік автомобілів, якихось колекційних. Тобто податкова амністія – це, по суті, легалізація активів, капіталу, доходів, з яких раніше не були сплачені податки. По суті, це ну, вперше в Україні, але це зарубіжний досвід цивілізованого такого підходу до легалізації доходів. Такі, ну, таку процедуру проходили ряд європейських країн, проходили і азійські країни, і Сполучені Штати Америки. І, по суті, досвід, який, на який ми можемо, Україна може спиратися, це позитивний досвід, тому що, так чи інакше, це легалізація капіталу – це удар по тіньовій економіці. А ми постійно говоримо, і журналісти, і експерт, представники експертного середовища, про те, що існує в нас тіньова економіка. Так, вона існує, і вона, ну, люди мають заробітки, а, наприклад, якщо хто працює, ну, саме такий простий елемент тіньової економіки, найманий працівник, який працює неофіційно. Тобто, він має певні, ну, заробітну плату в конверті, але він не має жодних соціальних гарантій. Ну, якщо говорити так, ще більш такими соціальними мірками, він користується певними благами, скажімо, у місті. Комуналка, інфраструктура, але не дає для того, щоб вона розвивалася, жодної копійки. Тобто податкова амністія якраз визначає такі параметри, які допомагають людині легалізуватися, мати позитивну податкову історію і чи починати бізнес, чи продавати те майно. Тобто не буде жодних питань в майбутньому. Це плюс. І в цілому бюджет також отримує певні доходи. Ну, я не можу зараз розраховувати, які вони будуть, але в всякому разі, якщо говорити про Хмельницьку область, то ми очікуємо певні надходження, тому що чому ми їх очікуємо? Тому що ми з часу дії закону, тобто з 21 серпня, ми включили певний арсенал таких зворотних засобів. Це і наші портали інформаційні, зокрема Фейсбук, Телеграм, і люди пишуть,
задають питання. Раз вони цікавляться, значить вони певним чином відреагують. Якраз питають ті, хто, ну, наприклад, мав якийсь магазин, який працював на перших порах, тому що це ж ми беремо період не з нинішнього року, а період попередніх років і набуті капітали. Він каже, я мав, я отримав, тепер я хочу його продати, але для того я повинен легалізувати. Можуть бути, телефонують люди, які отримували тривалий час, ну, нормальну зарплату нелегально. Вони також кажуть, я її отримав, я хочу, купив певне майно, але воно в мене не має певного такого офіційного статусу. Ну, таким чином ми сподіваємося, що все-таки ця податкова амністія, вона дійсно стане плюсом і позитивом як для держави, так і для конкретної особи. Ну, і податкова служба матиме більше платників податків, тому що я ще повинен зауважити, що в нас з початку року на 2000 осіб зросла кількість фізичних осіб-підприємців і на 500 осіб юридичних. Тобто ми маємо певний такий плюсовий момент у збільшенні числа платників податків, але сподіваємося якраз, що з податкової амністії, ну, армія прихильників і взагалі людей, які сповідують нормальну податкову культуру, збільшиться. Так що сподівання такі позитивні. Так, якщо казати про податкову амністію, то ми бачимо, тут є відсотки 5%, 9%, 2,5%. І ми в цілому бачимо, що от сплачувати податки в нас в країні, це там останніми роками вже такий, типу, як тренд пішов. Тому що до цього в нас була велика тінізація економіки, ну і ковід також частково посприяв цій тінізації економіки. Так? Чи все ж таки, на вашу думку, очікуєте от такого масової декларації своїх активів, доходів, майна? Ну, очікуємо. Але я хотів би зауважити, що оця податкова амністія, тобто подача одноразової, спеціальної, добровільної декларації фізичною особою про свої набуті активи, це право, а не обов'язок. Тут вже йде, так би мовити, зміна ментальності в самій людині. Ну, якщо говорити про зміну ментальності, то в нас з початку року і десь протягом останніх років в податковій службі, я в цілому маю на увазі по області та й по Україні, спостерігається тенденція до збільшення добровільної сплати податків. Тобто ми знову ж таки говоримо про цей тренд, про певну моду платити податки і про те, що, ну, люди, очевидно, усвідомують, можливо, впливають якісь, ну, такі моменти і інформаційна кампанія і війна, тому що вони знають, якщо платять військовий збір, то ці кошти йдуть на оборону країни. Ну, такі моменти, які спонукають до певних таких позитивних іміджевих речей, патріотизму, економічного патріотизму, зокрема. Так що сподіваємося, що, ну, декларанти будуть. Але немає, в нас немає такої мети, щоб, ну, мати певний якийсь там показник. Просто держава йде на зустріч і запропонувала такі цивілізовані європейські умови тим людям, які не сплачували податки, щоб вони їх сплатили, легалізувались і далі працювали як, ну, сумлінні, позитивні платники. Ви зазначили, що ця легалізація – це право є, а не обов'язок. Так. Так? А от якщо все ж таки цим правом не скористатися, чим це потім може, ну, як то кажуть, в Україні вилізти боком? Як це може вилізти боком потім? Ну, може вилізти. Справа в тому, що я ще хотів би зазначити, якраз наголосити нашим, так би мовити, умовним чи потенційним декларантам в одноразовому цьому декларуванні, що в жодному разі вони, закон це передбачає, якраз який ви назвали, 1539, передбачає, що вони уникнуть, задекларувавши якраз ці доходи і сплативши цей одноразовий збір, вони уникнуть кримінальної чи адміністративної відповідальності. Це дуже важливо. І також якраз важливо, що це декларування, воно дасть змогу, ну, так би мовити, людині виконати свій громадянський обов'язок, не мати докорів сумління. Ну, тобто... Кримінальна адміністративна відповідальність, визначили це за що? За несплату податків. Ага. Якщо ти став декларантом, ти автоматично позбавляєшся відповідальності. Це дуже важливо. І плюс, також на рівні, ну, в законі є, і постійно керівництво ДПС України про це наголошує якраз,
що якраз оці особи, це фізичні особи, ми говоримо про громадян, про юридичних, вони не будуть потім об'єктом перевірок, чи позапланових, чи планових, будь-яких перевірок. Це позитивний момент, який буде оцінений податковою службою, ну і державою. Тобто отримують таку своєрідну лояльність від держави, податкової служби. Так, тому що зробили, задекларували, ми тільки, ну, держава це схвалює, позитивно оцінює, а далі вже, так би мовити, чистий аркуш і позитивна податкова історія. Ну, давайте також перерахуємо активи, що не потребують подання декларації. Це нерухоме майно, розташоване на території України, зокрема, об'єкти житлової нерухомості, квартири або ж квартири, загальна площа яких не перевищує сукупно 120 квадратних метрів, або майнові права, що підтверджені відповідними документами на таку квартиру або квартири у багатоквартирному житловому будинку незавершеного будівництва. Також житловий будинок або будинки, які зареєстровані в Україні, загальна площа яких сукупно не перевищує 240 квадратних метрів, або житловий будинок незавершеного будівництва, загальна площа якого сукупно також не перевищує 240 квадратних метрів, за умови наявності у такої фізичної особи права власності на земельну ділянку відповідного цільового призначення. Також об'єкти нежитлової нерухомості, а саме це нежитлові будинки некомерційного призначення та або нежитлові будинки незавершеного будівництва некомерційного призначення, загальна площа яких не перевищує 60 квадратних метрів. Земельні ділянки в межах норм безоплатної передачі, визначеної статтею 121 Земельного кодексу України. Транспортні засоби – це один транспортний засіб особистого некомерційного використання. І до інших активів також відносять активи, крім зазначених, сумарна вартість яких не перевищує 400 тисяч гривень станом на дату завершення періоду одноразового добровільного декларування. Все правильно перерахував? Правильно. Це якраз я говорив про те, що цей одноразовий добровільний збір мають платити багаті особи. Ну, по суті, це один з ланцюжків якраз того, що держава, звичайно, згідно податкового кодексу існують принципи рівності, повноти сплати податків, але все-таки законодавець орієнтується на те, щоб податки платили багаті люди. Це, зокрема, стосується якраз, ну, якщо говорити паралелі, що в нас є вже. В нерухомості будинки більше 500 квадратних метрів, там ставка вища сплати. Автомобілі, які належать до класу розкішних, там також ставка вища, ніж звичайні автомобілі, вони оподатковуються. Ну і в даному разі якраз ці норми, які ви перерахували, це свідчить про те, що люди, які мають середній достаток, вони не підлягають під категорію майбутніх декларантів. Ще важливо якраз, що є ряд осіб, хто може бути майбутнім декларантом. Особи, які отримували якраз оці доходи неоподатковані, також можуть бути іноземні особи, які в певний період отримували доходи в Україні і були, ну, платниками податків, хоч вони зараз, вони також можуть задекларувати для того, щоб легалізувати ці активи чи бізнес, ну, щоб мати якраз, ну, доступ до того, щоб працювати нормально. І також є в переліку люди, які не можуть скористатися одноразовим спеціальним добровільним декларуванням особи. Це які люди? Я вам зараз їх перерахую. Перш за все, не можуть бути малолітні, недієздатні. Ну, це цілком такі норми, які визначають якраз цивільним кодексом. Ну, при тому якраз не можуть бути декларантами, які особи, які брали участь, і беруть участь, починаючи з 1 січня 2005 року, в поданні електронних декларацій відповідно до закону про запобігання корупції. Вони подають декларації, цю декларацію вони не можуть подавати. Також декларантами не можуть бути особи, стосовно яких з боку України застосовані спеціальні економічні та обмежувальні заходи, санкції відповідно до закону про санкції. Там вже йде кримінальне переслідування, вони не можуть подавати. Ну і така загально прийнята ще норма, не можуть бути декларантами особи, які нажили свої статки на суто кримінальних таких аспектах, як зброя, наркотики. Йдеться якраз про осіб, які, я ще раз хотів би наголосити, отримали статки за рахунок, ну, заробітків неоподаткованих. Тобто про сферу, яка підлягає під вплив і
юрисдикцію податкової служби. Пане Вікторе, розкажіть, будь ласка, про цю процедуру подання цієї декларації. Наскільки це там чи складно, чи важко, чи багато там потрібно довідок цих також збирати, подавати? Розкажіть в цілому, як це все має відбуватися? Ну, процедура дуже схожа до подання декларації про декларації про майнові доходи і набуті статки, яка в нас триває з початку року і до травня місяця. Але ну, різниця, декларація дуже схожа, її має якраз затвердити днями Міністерство фінансів. Вона подається тільки в електронному вигляді через електронний кабінет платника. Ну, по суті, так програма влаштована, я вже так ну, за родом своєї функціональної діяльності дивився, що там є помічник певний, він рахує, підказує, як її заповнювати. Ну, це все в електронному вигляді, і особа, ну, людина, яка буде заповнювати її, не буде якихось мати певних обмежень, ну, чи якихось незручностей. Плюс податкова служба після того, як особа подасть декларацію, вона проведе камеральну перевірку, але камеральна перевірка не буде стосуватися... Чи якихось... це перевірка, розкажіть, як вона проводиться? Та я якраз розкажу. Вона буде також в електронному вигляді, це буде також допоміжний варіант, вона не буде стосуватися якихось фіскальних методів. Буде полягати лише в перевірці правильності арифметичного обрахунку і відсутності, чи ну, виявлені, і потім їх виправлені якихось логічних помилок. Тобто тут ми бачимо якраз такий добровільний партнерський підхід. Якщо, можливо, там буде історія, коли людина там задекларує свою нерухомість, так, проте кошти там не буде декларувати, зокрема в іноземному банку, подумає, 9% сплачувати, це досить таки багато. Я там будинок, квартиру в мене там є великі, я їх подам як декларацію, це подавати не буду. Чи все ж таки буде потім покарання там чи адміністративне, чи кримінальне за те, що також не вказала ці активи і під час перевірки, чи можна буде їх виявити так? Тут якраз я знову ж таки наголошу, підхід такий цивілізований, ми якраз говоримо про те, що це цивілізована легалізація активів на компромісних умовах. Якщо людина виявила ну, бажання і скористалась правом подати якраз одноразову спеціальну добровільну декларацію, то вона якраз буде стосуватися якраз перевірка і в цілому оцінка її діяльності і легалізації активів тих, які вона подала. Податкова служба окремо не буде шукати, що вона ще там не задекларувала, чи забула, чи не схотіла. Це її право. Ми якраз про це не говорили, ну, з вами вже неодноразово, що якщо це обов'язок, там вступають в силу фінансові, фіскальні методи. А в правових стосунках тут йде тільки добровільна сплата податків. Ну, я ще раз хотів би наголосити якраз, що це дуже, ну, податкова амністія, це якраз один з елементів покращення бізнес-клімату. Ми, якщо, ну, з вами говорили тут неодноразово в студії і про застосування реєстраторів розрахункових операцій, і про програмні РРО, які якраз, ну, є таким трендовим і сучасним методом, допомагають, ну, на відміну від касових апаратів, звичайно, працювати якраз з планшетом і мати комфортні умови. До речі, днями кількість користувачів програмних РРО в області вже сягнула більше 1000 користувачів, як тобто, юридичних. Тобто все ж таки набуває так, вона набуває. Якщо на початку року на січень ми мали 400 осіб, зараз 1000. Ну, будемо сподіватися, що також чи це буде і стосуватися і податкової амністії. Пане Вікторе, дякую вам. Друзі, нагадаю, спілкувалися про податкову амністію. З 1 вересня українці матимуть можливість легалізувати тіньові кошти, так, та нерухоме майно, а також рухоме. Говорили про це з Віктором Чужем, завідувачем сектору комунікації Головного управління Державної податкової служби у Хмельницькій області. Дякуємо, що завітали до Головного радіо. Дякую.